Сили оборони потроху виганяють ворога з території України, але головне – всім нам пам'ятати і розуміти, якою ціною наші воїни гинуть. Серед них і мій земляк Денис Вербицький із селища Талалаївка, що на Чернігівщині. Йому був лише 21 рік. Він боровся з окупантами на Запорізькому напрямку і загинув біля селища Мала Токмачка, що на лінії фронту. Молодий лейтенант був командиром взводу на БТР. Від самого дитинства Денис прагнув бути сильним. Закінчив ліцей з посиленою фізично-військовою підготовкою і, певно, вже тоді вирішив, що в разі необхідності піде захищати батьківщину. Тож вступив до Національної академії Нацгвардії України. Там знайшов і своє кохання. Одружився. Денис загинув 9 травня внаслідок ворожого обстрілу його позицію. В останню путь Дениса проводжали всім селищем живим коридором, стоячи на колінах. У нього залишилася молода вдова, яка теж нині служить, батьки та брат, який також захищає Україну. Щирі співчуття рідним і вічна пам'ять та слава молодому герою Денису Вербицькому.